Звичайно, нам дуже приємно сьогодні дарувати всім вам українські пісні. Прошу всіх, хто сьогодні виступав, до мене підійти. Підходьте до нас ближче. Підходьте до нас. Ми дуже хочемо поздоровити всіх зі святом, яке відбудеться в сьогоднішню ніч. В сьогоднішню ніч. Це великий день. І з задоволенням, будь ласка, поперед нас проходьте. І з задоволенням ми би хотіли подарувати від імені всіх тих, хто сьогодні вам намагався подарувати гарний настрій, позитивний настрій, заспівати пісню, яка називається «Боже, Україну бережи».
церкви справжні, тобто вживу, і тому тільки заморочили комісії з живими мікрофонами, з апаратурою. Все для вас, щоб ви чули наші справжні голоси. Спасибі!